Привіт! Мене звати Катя. Я вчитель української мови у ЗНО ЮА. Впевнена, що ти любиш слухати музику. А ще маю надію, що у тебе в плейлісті є, бодай, одна українська пісня. Ще якщо ти дивишся це відео, то, швидше за все, готуєшся до складання ЗНО з української мови. Тож, я подумала, чому б не поєднати ці дві речі – прослуховування улюблених пісень і вивчення мови. Перш ніж почати, постав лайк, підпишись і натисни на дзвіночок, бо нам ще жити разом аж до ЗНО. І почнемо ми з пісні відомої української співачки-ютуберки Джері Гейл. Так, за новим правописом треба писати «Г» на місці англійської «H». Пісня «Білі крос». І, як на мене, у ній можна знайти безліч прикладів до різних правил з української мови. Тож, мощуйтеся зручніше, вмикайте навушники або колонки гучніше, беріть записнички і гайда розбирати пісеньку. Я на секунді 2 роки купувала майки, щоб на 3-й рік купити усім найкам найки, щоб збирати від майбутніх і колишніх лайки. Така шо. Перше, що одразу помічаємо, це кілька сленгових слів. Секунд, найки і лайки. Значення яких, я сподіваюся, ви знаєте. Сленг – це слова, які вживаються окремими групами людей, але не мають загального визнання. У програмі ЗНО цей термін не трапляється, тому загострювати увагу на ньому не будемо. А от антоніми, які є у 3-му рядку, до програми входять. Щоб збирати від майбутніх і колишніх лайки. Майбутні та колишні – це антоніми. Слова з протилежним значенням. Рухаємося далі. У 1-му рядку є вдалий приклад узгодження числівника з іменником. 2 роки. Пригадуємо правило. Числівники 2, 3, 4 вимагають від іменника чоловічого роду форми називного відмінка множини. Я на секунді 2 роки купувала майки. Далі трішки синтаксису. 2-й і 3-й рядки – приклади складнопідрядного речення зі значенням мети. Щоб на 3-й рік купити усім найкам найки, щоб збирати від майбутніх і колишніх лайки. Ставимо питання. Купувала з якою метою? Щоб купити найки? Для чого? Щоб збирати лайки. Ще одна підказка – сполучник «щоб», який є типовим для речень зі значенням мети. Так само, як «аби» і «для того, щоб». До того ж, сподіваюся, ви помітили, що ми ставимо питання від 1-ї частини до 2-ї, а від 2-ї до 3-ї. І це означає, що це приклад речення з послідовною підрядністю. Погляньте на схему. Купувала майки – для чого? Щоб купити найки. Для чого? Щоб збирати лайки. Така шо. А ви хочете вступити до університету на бюджет, щоб збирати лайки під фото біля універу? Так? Тоді приходьте на курси ЗНО-ЮА. Тут працюють викладачі з власним результатом 195+. Є власні підручники і тренувальні авторські тести. Зареєструватися на пробне заняття можна за посиланням під відео. Поспішайте, ЗНО близько. Ну що ж, переходимо до наступного куплету. Наймодніша бейба пристоличного району, не гуляю в дощ, боюсь ходити по газону. Та в маршрутках свої правила, свої закони. Тати шо. Одразу бачимо, що перше слово «наймодніша» вжите у формі найвищого ступеня порівняння. Він утворюється за допомогою додавання префікса «най» до форми вищого ступеня. А вищий ступінь утворюємо шляхом додавання суфікса «ш» або «іш» до початкової форми прикметника. Ще один прикметник із цього рядка ілюструє правило написання префіксів «пре» і «при». «При» пишемо тоді, коли прикметник утворений шляхом поєднання прийменника з іменником. «При столиці», «пристоличний». «Пре» вживаємо тоді, коли його можна замінити словом «дуже». «Премудрий», «дуже мудрий». Також префікс «при» вживається у прикметниках на позначення неповноти вияву ознаки – «пристаркуватий». Та здебільшого у дієсловах, які означають наближення, приєднання, частковість або результат дії – «прибігти», «пришвидшити». Також зверніть увагу на закінчення слова «район» у формі родового відмінка «однини». Слова зі значенням «місця» і «простору» мають закінчення «у-ю». Тому правильно казати «району», а не «района». 2-й рядок містить у собі приклади простого і складеного дієслівного присудка. «Гуляю» – простий присудок, виражений особовим дієсловом. «Боюсь ходити» – складений дієслівний, тому що складається із допоміжного дієслова «боятися» та інфінітива «ходити». Запам'ятайте схему. А пам'ятаєте, який іще є різновид складеного присудка і чим він виражений?
пишіть у коментарях. Не гуляю в дощ, боюсь ходити по газону. А ось третє речення цього куплету – яскравий приклад двоскладного неповного речення з пропущеним присудком. Та в маршрутках свої правила, свої закони. Тати шо, тати шо, тати шо. Запам'ятай, якщо у реченні є підмет та обставина, то це означає, що присудок у ньому пропущений. І таке речення називається двоскладне неповне. Не плутайте з односкладним. Тепер уважно слухаємо, зараз буде слово з проблемним наголошуванням. Новий смартфон та нове взуття, не змінили старе життя на нове життя. Тільки от перший раз ми чуємо новий, а далі нове. Правильний наголос цього слова – новий, нове. Тож його і запам'ятовуємо. Також у цьому куплетику є приклад неологізму – смартфон. Неологізм – це нове слово, тут все логічно. І пара антонімів – нове і старе. А у словах «взуття» і «життя» відбувається подовження приголосних. Правило таке. Приголосні звуки «д», «т», «з», «с», «ц», «л», «н», «ж» чи «ш» подовжуються між голосними, тоді, коли вони м'які або пом'якшені. Ну і нарешті приспів. Білі кроси, білі, білі, білі кроси. Скотиняка ти така, консультант обіцяв, їм не буде зносу. Одразу сердечко за правильний рід іменника «Біль», адже він чоловічий, а не так, як у гурту «Время і стекло». Моя любов чорна біль. Запам'ятайте, іменник «Біль» – чоловічого роду. А ще тут можна знайти приклад складного безсполучникового речення. Консультант обіцяв, їм не буде зносу. Маємо дві граматичні основи – «консультант обіцяв» і «не буде зносу». Між частинами пропущено сполучник «що», тому воно безсполучникове. І всередині необхідно поставити двокрапку. До речі, «не буде зносу» – це фразеологізм, тобто стійка сполука слів. Ну що, не втомилися? Адже попереду ще кілька куплетів. 300 метрів за Богданом я біжу уранці, щоб їхати в заторах, ніби кілька в банці. Розхопив мене за ногу, ми тепер коханці. Нічого, нічого, нічого було. Ви, напевно, зрозуміли, що співачка біжить не за хлопцем на ім'я Богдан, а за автобусом марки «Богдан». І в такому значенні це слово необхідно писати в лапках. Але питання – з великої літери чи з малої? За новим правописом назви марок технічних виробів, зокрема автомобілів, пишемо з великої літери і в лапках. Наприклад, автобус Богдан. Але якщо маємо на увазі лише назву виробу, тоді пишемо з малої літери і в лапках. Наприклад, Богдан без слова автобус. А ще в цьому рядку не дотримано правил чергування «у», «в». Якщо попереднє слово закінчується голосним, а наступне починається з приголосного, тоді пишемо «в». Тому правильно «біжу вранці». Далі на нас чекає цікава конструкція. Щоби їхати в заторах, ніби кілька в банці. Їхати ніби кілька – це порівняльний зворот. Тобто обставина способу дії, яка відповідає на питання «як» і приєднується сполучниками «як», «мов», «ніби», «наче». Та відокремлюється комою. Трохи раніше я запитувала, який іще є різновид присудка, крім простого та складеного дієслівного. Так от, ось тут можна знайти підказку. У третьому рядку. Розхопив мене за ногу, ми тепер коханці. Ми – підмет, коханці – присудок. І він – складений іменний. Такий присудок зазвичай складається із дієслівної зв'язки «бути» та іменної частини мови. Причому зв'язка інколи може бути пропущена, як у нашому випадку. Їдемо далі. Зачиняйте холодно, відкрийте мені душно. Всі топтались по ногам, а я терпіла муж. За кермом водій, касир, поет, політик, дружний. Куля в лоб, куля в лоб, куля, куля в лоб. Окрім антонімів, у першому рядку маємо приклад правильного і неправильного вживання слів. Так, зачиняйте – це правильно. А от відкрийте – це лексична помилка. Правильно казати «відчиніть». Я впевнена, що співачка знає правильний варіант вживання цього слова, але навмисне використала лексично неправильний, щоб зберегти ритм у пісні. Розберімо ще кілька помилок у цьому куплеті. По-перше, на початку речення починаємо слово зі звука «у», а не «в», якщо далі йде приголосний. «Усі топтались». По-друге, у місцевому відмінку вживаємо закінчення «ах», а не «ам». Тому правильно казати «по ногах». А ось у третьому рядку є приклад однорідних членів речення, які пишуться через кому. За кермом водій, касир, поет, політик, дружний. Думаю, ви здогадалися, що слово «трушний» – це приклад молодіжного сленгу, який в перекладі звичайною людською мовою означає «справжній». Нарешті слухаємо останній куплетик. Задню відкрийте, пройду квартал,
собі топтав білі крос, мені якийсь вандал. Починається він, на жаль, знову з лексичних помилок. Задня, то, певно, мали на увазі задні двері. Просто російською воно звучить задня двір. Тож у цьому випадку правильно казати задні, бо двері. Зі словом відкрите ми вже знайомі. Знаємо, що правильно відчиніть. А от наголос у слові квартал тут правильний. Тож можна його запам'ятати. До речі, перше речення – це вдалий приклад складного безсполучникового, де вживаємо тире. Адже друга частина означає наслідок того, що відбувається у першій. Задню відкрите, пройду квартал. А в другому рядку маємо приклад слова іншомовного походження, а саме вандал, що означає малосвідома некультурна людина. До речі, в ЗНО часто трапляються тести на відповідність, де потрібно підібрати український синонім до іншомовного слова. Ну і наостанок – приспів. Білі груси, білі-білі-білі груси, сходиняка ти така, консультант обіцяв, їм не будеш носу. Якщо ви помітили у цій пісні ще якісь правила, обов'язково напишіть у коментарях. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним. Якщо тобі сподобався формат і ти чекаєш на продовження, став лайк і пиши в коментарях пісню, яку розібрати наступною. До зустрічі!